пожалуйста, не набирайте. Давай сюда, бля. Так, дітки, ведіть трубку. Андрій Михайлович. Двоє на собаку. Не бігай. Батальйон, давай! Стріляй! Струса! Та генерал, особовий склад батальйону патрульної служби міліції особливого призначення Чернігів прибув з зони проведення антитерористичної операції. Поглядає заступник командира батальйона призначення міліції Костюченко. Вільно! Шановні колеги, шановні учасники, шановні жителі Чернігівщини, шановні присутні, вітаю вас з поверненням середних днів до рідних домівок та на рідну землю. Дякую вам за вашу чесну, сумлінну, самовідну та мужню службу по охороні громадського порядку в зоні проведення антитерористичної операції. Своїми діями ви довели, що чернігівські правоохоронці – справжні патріоти своєї держави. Бажаю всім вам міцного здоров'я, наснаги, здоров'я вам та вашим рідним. Також, щоб ви завжди поверталися додому живими та невредимими. Також хочу видати слова вдячності всім присутнім підприємцям, керівникам органів самоуправління та влади за ту допомогу, волонтерам за ту допомогу, яку нам додають. Також за ті, які на сьогоднішній день нам додають допомогу для особового складу в забезпеченні матеріально-технічного стану в зоні проведення антитерористичної операції на схід. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Вольно! А тебе хочу добавити. В очередной раз вернулись в родной город. Я рад, что все целы, живы, здоровы. Как всегда, батальон показывается из лучшей стороны. Два слова. Я вами горжусь. Держать в том же духе. Скоро мы поменяем ситуацию в нашей стране. И все будет нормально. Слава Украине еще раз. Любі чернігівці, чернігів низенько кланяються вас, шанує, любить, чекає зараз з нетерпінням.
провожає і зустрічає. Хай буде вам все в житті гаразд. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Хлопці, я пам'ятаю, як починав формуватися наш батальйон. І в батальйоні багато тих, хто пройшов і Майдан, як і комбат, які в боях під кулями на Майдані загартовували бойовий дух. І коли ми пройшли Майдан і здавалося, вже можемо повернутися до своїх сімей, окупант прийшов на нашу землю. І багато з тих добровольців прямо з барикад на Майдані пішли на дальні барикади. Багато добровольців з Чернігова пішли захищати країну. Я вам чесно скажу, що на моє глибоке переконання, добровольчі батальйони додали той дух, стали ідеологічною основою для нашої війни на фронті. І ваші дії, дії вашого батальйону, це був зразок і мужності. Станиця Луганська, один з найважчих міст на Луганщині. Я бував там і бував не раз. І ці позиції, які доводилось витримувати батальйону, це була передова в повному розумінні того слова. Найтяжча ділянка фронту. Ви з гідністю пройшли той шлях. Ніхто не міг собі уявити, що в 21 столітті ми будемо повертатись з фронту, будуть зустрічати жінки, дружини, батьки. Але ми є свідками цього. І ми показали, що українці – це воїни, що величезна армія Путіна, одна з найбільших в світі, зламала зуби об наших добровольців, зламала зуби об дух українців, які продемонстрували. Нас неможливо зламати. Ми перемогли Януковича на Майдані і переможемо Путіна на фронті. Я безмежно щасливий, щоб всі повернулись живими. Багато наших побратимів полягло, але я впевнений, що тут і вміння командира, який дбав про кожного, який дбав про життя кожного солдата. Тому я хочу вас, привітавши з поверненням, сказати слова, які сьогодні набули нового звучання. Бо коли ми говорили на Майдані героям слава, ми часто говорили про тих, хто був до нас. Сьогодні герої перед нами, товариство. Не з книжок, не з фільмів, а живі герої перед нами. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Шановні бійці, хлопці нашого спеціального підрозділу Чернігів, який дійсно формувався духом і загартовувався на Майдані. Ми пройшли Майдан, ми перемогли, але Майдан продовжується, на превеликий жаль, він продовжується там, звідки ви прибули. Я, як голова обласної ради, від імені громад, від нас, всіх чернігівців, радий вітати вас тут живими і здоровими на нашій прекрасній, красній площі, де ми зустрічаємо кращих бійців, які пішли захищати і захищають цілісність, територіальну цілісність, демократію, права українців на свою землю. Низький вам уклін і подяка від всіх громад Чернігівщини. Тут, проводжаючи і зустрічаючи наших хлопців і чернігівців із інших регіонів України, які сформовані в наші батальйони територіальної оборони, так як і ви, ми завжди раді зустрічати вас живими і здоровими. Ми були в зоні АТО і знаємо, що війна ще не закінчилась. Я думаю і вірю в те, що ми разом з вами завоюємо мир і переможемо Путіна, цього зовнішнього агресора, і Україна буде вільною, незалежною і демократичною. Спасибі вам за вашу мужність, за героїзм,
від всіх чернігівців. Слава Україні! Слава нації! Слава ворогам! Путін! Так, пойдем. Автобусы. Рома. Я спеціально ту позицію прийняв, тому що із обладнання буде каша. Идите туда, вот смотри сколько. Уже некуда брать.